Наразі Україна переживає чергове зростання захворюваності на COVID-19. Про це розповіли облдержадміністрації. Станом на 1 жовтня в регіоні зафіксовано 168 нових випадків захворювання на коронавірус. З них 29 людей госпіталізовано, решта лікуються вдома. Наразі 5 хворих знаходяться на лікуванні апаратів ШВЛ, 25 хворих перебувають на періодичній кисневій підтримці, маючи супутні захворювання. Також ведемо окрему статистику щодо дітей. Станом на 1 жовтня захворювання COVID підтверджено у 209 дітей, з цієї кількості 128 дітей одужали. Якщо взяти статистику за серпень, початок жовтня, то це з 1 по 7 вересня це нових 423 випадки за тиждень. Другий тиждень вересня з 8 по 14 – 430 випадків. І далі вже йде збільшення – з 15 по 21 вересня – 554 випадки. Ну і, власне, останній тиждень вересня – це 671 випадок нововиявлений за тиждень. Коронавірус проник до навчальних закладів. По області вже захворіло 47 учнів та 99 вчителів. На самоізоляції закрито 37 класів. За словами Віталія Загайного, ця цифра не критична. Але сплеск сезонних захворювань та велике скупчення людей у школах може призвести до активного поширення коронавірусу. Тому ми ще раз звертаю увагу на те, і ми звертаємо зараз максимальну увагу і директорам адміністраціям шкіл, і вчительським колективам, і батьківським комітетам на те, що індивідуальна маска, з якої дитина йде до школи, це власне те, про що насамперед мають подбати батьки. Уже адміністрація школи, відповідно, із нашою участю, це вже забезпечення засобами індивідуального захисту безпосередньо в приміщенні школи. Разом з тим у облдержадміністрації повідомили, що з 5 жовтня червоних зон на Чернігівщині не буде. Помаранчевий рівень небезпеки встановлено у місті Ніжень, Варвинському, Куликівському, Ніжинському, Носівському та Сновському районах. Жовтий рівень небезпеки встановлено у містах Чернігів, Прилуки і в таких районах – Бахмацький, Бобровицький, Городнянський, Козелецький, Коробський, Коріківський, Ніжинський, Рібкінський, Срібнянський та Чернігівський. Всього для хворих на коронавірус в області передбачено 596 ліжкомість, з них 135 у Чернігові. По районам завантаженість цих місць становить 52%, а по Чернігову – 90%. Тому до МОЗ вже подано клопотання щодо включення Чернігівської обласної лікарні до переліку закладів, що приймають хворих на коронавірус. Хочу наголосити, що якщо питань по закупівлям медичних препаратів, ЗІЗів, всього іншого необхідного медичного обладнання проблем немає, то ми можемо зіткнутися з проблемою нестачі лікарів. І хотілося б наголосити, що кожен житель нашої області повинен нести певну відповідальність і задавати, перш за все, питання собі, до якої ситуації ми можемо призвести. Тому, перш за все, ми повинні дбати про своє здоров'я і дбати про тих оточуючих. Облдержадміністрації вважають, що люди мають загострити свою увагу на дотриманні протиепідемічних заходів. Це стосується і учасників передвиборчих перегонів. Також тут розповіли про ІФА-тестування призовників. У заклади охорони здоров'я для цього вже передано 1000 тестів.